Зраїла опинилась у помаранчевій зоні через стрімке зростання захворюваності на COVID-19. Тож, відповідно, значно збільшилась і кількість смілян, яким потрібно пройти ПЛР-тестування. Для цього при міській поліклініці створена одна бригада для забору аналізів. І, як виявилось, від числа пацієнтів, яких сімейні лікарі направляють на тестування, лабораторія просто захлинулась. Величезні черги під стінами поліклініки вишиковуються щоранку. Це зазняла одна із дівчат, що мала пройти тестування. Свідки твердять, що доводиться стояти по 4 години на палючому сонці, сісти немає де. В одній черзі збираються і ті, хто з підозрою на коронавірус, і ті, хто здає повторно ПЛР-тестування. До нас це почалося з того, що в нас захворів родич, дідусь. Ми звернулися до лікаря, йому зробили, відправили до лікаря, зробили аналізи, рентген, положили його в інфекційну лікарню. Поки виявився тест на ковід позитивний, його відправили в Золотолошу. Ну, в зв'язку з тим, що була, напевно, пізно надана допомога, дідусь помер. Потім, так як ми були контактні особи, родичів теж відправили на первинні аналізи до лікаря. Ми пішли до чергового лікаря, нас відправили на тести. Ну, відповідно, очередь була, якщо так сказати, з 8 ранку до 2 дня ми їх здавали. Кроме цього всього, нас відправили на рентген, 4 особи. Там теж в поліклініці на нас трошки накричали, чого нас відправляють на рентген, якщо ми з симптомами, хоча ми ще були не симптомами, нас їх не було. Тест ми здали 31 серпня, де 1-го у нас були поховання родича, де дідусі було. 2-го ми пішли з мамою, здали, зробили КТ-снімок, де нам снімок КТ підтвердить, що у нас двостороннє запалення легенів. Хоча симптомів при цьому у вас ще не було захворювання? Трошечки була температура. Зробили КТ, дали нам роздруківку, і що робити? Шукаємо врача. А 3-го числа мені перезвонили і сказали, що у вас позитивний тест. Що робити? І більше і нічого. Сімейні лікарі мені не перезвонили. Ну, як виявилось, мій сімейний лікар знаходиться у відпустці. Хто завідує сімейною медициною, так і не перетелефонували. Направлення мені ніякого не дали. Тобто призначень на лікування не дали? Так. Сімейної медицини не дзвонив ніхто. Не замінили мені врача, не призначили мені врача, не поінтересували, що і як, не сказали, що робити. Сама своїми силами звернулася до лікаря, яка була сімейним доктором мого дідуся. Я їй перекинула результат КТ і, дякуючи їй, вона мені призначила лікування, і ми так лікувалися. Дякуючи їй, слава Богу, температури немає. Вчора здали этот, як сказати, повторний тест. Это круги ада жорсткі. 7 ранку я прийшла туди, бо казали, що народу дуже багато. Результат народу на лицо, як ми бачимо на фотографіях і на відео. В цьому потокі стають всі, хто перший раз здає симптомами без симптомів, хто повторники, хто відлікувався. Також були вагітні, бачили ми вагітну жіночку, бачили людей, які треба зробити тест, бо в них планове оперування, планове лікування. Вчора це була середа. Люди стояли з вівторка. Зі вівторка був список. Ну, ми якось там самі реорганізувалися, чи як там получилося, що ми пропускали людину зі списка вторничного і живу людину з черги. То конфліктні ситуації були, і люди самі вже визначили якісь правила гри, так? Знайомі перезвонили, теж знали, що я здаю аналізи, і питали. Кажуть, що там було і рукоприкладство, і ну, що конфлікти там назрівали. Такі, що просто люди, я ж кажу, 8 годин ранку, і ми там в очереді узнавали, що вони з 6 ранку займають чергу. Одні були, що вже 3-й день їздять з температурою, не можуть здати. Ну, дуже багато таких було речей, дуже неприємних, неорганізовано. Ну, важка хвороба, яка
перетрусила 3 тижні, можна сказати так, грубо говоря. Слабкість відчувається, імунітет трошки, звісно, після лікування таблеток, уколів, всього-всього, імунітет трошки підсівший. І коли ти стоїш в цій черзі, і в черзі чихають, кашлюють, там з температурою чуєш. Відчуття дуже, дуже неприємні, тому що якщо ти навіть і виздоровів, дай Боже, щоб так було, щоб цей тест нас підтвердився, що все гарно, все добре, то таке тебе враження, що ти на себе ще там нахапав непонятно чогось і дуже важко. Ну, а дежурна врач більше того, що не спитавши, що у мене і як, що в мене була двостороння пневмонія, тодим-сидим, вона мене навіть не послухала, вона мені тільки на пальчику поміряла кислород. Зі сльозами у голосі подзвонила до нас в студію ще одна смілянка. Вона теж Наталія, але більш старшого віку. Вона бажала розповісти свою історію, щоб ситуацію змінити. І вже іншим не доводилось проходити ті кола пекла, що пройшла вона. Мені стало погано. Вівторок я вирішила зателефонувати сімейному лікарю. Цілий день телефонувала, телефон у лікаря був вимкнений. Коли я у вівторок вже звернулася в реєстратуру, мені сказали, що наш лікар в відпустці. Що мені робити? Вони мене тільки в реєстратурі налаялися, накричали, чого я сюди прийшла взагалі. Ну, а потім рекомендували піти в 227-й кабінет. 227-й кабінет, він знаходиться з двора. І ось коли оце я туди прийшла, я дуже здивувалась, тому що там десь приблизно стояло 60 осіб, і не було зрозуміло, що там коїться. Ну, якось це хвилин 15-20 я розбиралася, хто там в черзі, куди стоїть, тому що там не зрозуміло, хто куди стоїть. Так як мені треба було спочатку сходити до лікаря, а потім здавати тест, я зайняла 2 черги. До лікаря попала десь з температурою приблизно через годинку. Лікар мене прийняла, дуже гарно вона зі мною оце повелася. Ну і потім я стала чергу стоять, щоб нічого треба було комп'ютерну томографію пройти, але я вже стояла чергу, щоб здати тест. І ось це ми вже оце стояли, ну, приблизно вже 3 години стояли там. Черга оце повільно рухалася. І тут нам оголосили, що більше 15 осіб вже не прийдуть. Не пройдуть, тільки 15 приймуть. А там ще стояло, ну, дуже багато людей. І ось тут люди почали розповідати, що більшість із температурою стоять. Швидка до них не виїхала, тому що повідомили, що нема у них змоги. І тут люди почали оце надзвичайно лаятися, що 2 дні з 6 ранку займають і не можуть потрапити. Пішли до нашого керівництва, пішли до Покотиленка і пішли ми до Журавля. Звернулися, що прийміть нас, тому що це вже ж нема змоги на сонці, нема де присісти. Це просто жах. Люди стоять, скупчилися ось там. Нам це сказали, що нам нічим допомогти не можуть, тому що у них, ну, не вистачає чи персоналу, чи совісті, чи чогось, я просто не знаю. Єдине, що нам порадили, що ви візьміть, запишіться, хто не потрапив, і, можливо, вас на наступний день не в чергу, не в живу чергу будуть запускати, а будуть оце просто запускати по визову. Я не знаю, у мене була дуже висока температура, я вже там сиділа, думаю, буду проситися, тому що на наступний день, не знаю, лікар побачила, що вона не могла мені лікування приписати без цього всього, бо ще ж мені КТ треба було пройти. Вона мене просто чисто по-людяному попросила, щоб мене без черги пропустили. Я просто не знаю, що там на наступний день, чи визивали, чи не визивали, бо просто я вважаю, що це... Ну, знаєте, оце по відношенню до людей, це, ну, скотське відношення, тому що там стоять хворі люди, люди з температурою, люди оце хворі і не хворі, які один одного заражають, а реакції і допомоги людям ніхто не може надати, тому що там не присісти на сонці, зараз така температура, оце стоять на сонці, на вулиці, і я не думаю, що там змінилось, тому що коли я вже спілкувалася із тими, хто знаходиться в лікарні, вони сказали, що це кожного дня там така ситуація повторюється, що вони оце все спостерігають у вікно, про це все всі знають, але ніхто нічого не робить. Лікування ви на сьогоднішній день маєте вже?
Ну, мені зразу лікар приписала лікування. І, але оце, якщо в мене буде позитивний тест, мені пообіцяли, щасливо, то мені нема до якого лікаря звернутися. Мене ні за яким лікарем не закріпили. Мені сказали, що якщо в разі, що в мене буде позитивний тест, тільки тоді мене закріплять, можливо, за якимось іншим сімейним лікарем, тому що у мене мій сімейний лікар зараз знаходиться у відпустці. Але після того мені ніхто не телефонував, до кого мені звертатися, я не знаю. І я оце те, що мені приписали, лікується самотужки, мене ніхто не питав, яка в мене температура, хоч у мене оце двостороннє запалення легень. Тож ситуація у Смілі з захворюваністю на коронавірус погіршується у геометричній прогресії. Але, на жаль, досі не відпрацьований алгоритм дій для людей із підозрою на цю хворобу.